А про нову російську ІПСО ми поговоримо з радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Він долучається зараз до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Михайло. Вітаю, вітаю. Отже, інформація про можливу диверсію на Курській АЕС. Навіщо росіяни роблять такий вкид? Що це їм дає? Яка мета? Звинуватити Україну, спровокувати, там, не знаю, збурити громадську думку, мобілізувати якомога більше населення? Ну, тут немає конкретної такої, знаєте, як ви чітко фіксуєте, от ціль така-то. Ні, це ж росіяни, вони йдуть по трафарету 14-го року, вони вважають, що якщо вони будуть ескалювати, ну, тобто, говорити про те, що от завтра буде підірвано, наприклад, Курську АЕС, чи буде підірвано Запорізьку АЕС і так далі, це буде сильно лякати не Україну. І це не буде впливати на Росію, тому що для Росії ну це занадто складно. Ну я маю на увазі на суспільну думку Російської Федерації, але це буде сильно лякати суспільства західних країн, і вони будуть відповідно поводити себе трошки інакше щодо того, давайте все ж таки шукати можливість цей конфлікт завершити, щоб і Росія зберегла обличчя, як вони говорять, да? Ну, тобто, щоб лице Путіна залишилось, і щоб Україна отримала ну певні там гарантії і так далі, і тому подібне. Тобто, це тільки виключно для впливу на західні суспільні думки, не більше того. Ну, виходить, що за останній тиждень ми бачили дві спроби впливу на суспільні думки Заходу. Та перший такий пробна куля. Ну, можливо, це заява оцього пана Єнсена, така, типу, помилкова, але вона була. З іншого боку, як ви кажете, історія з Курською АЕС може бути спрямована на Захід. Чи означає це, що Росія намагається намацати якісь умови миру? Росія не намагається. Росія абсолютно щиро вірить в те, що їй вдасться все ж таки зламати і перейти до сценарію, як ви говорите, заморозки конфлікту. Це дуже дуже конкретний сценарій. Чи вони будуть взагалі вважати за диво, якщо будуть продовжуватися ці розмови в кісінджерівській такій моделі? А давайте ви там землю заберете в Україні, а віддасте їм якийсь такий примарний статус. Чому я кажу примарний? Тому що це ж все ж таки бюрократична процедура. Ну, дивно було б сказати, що дивіться, ви як тільки землю віддали, ви зразу там член НАТО. Ну, цього ж не буде, ми з вами абсолютно свідомі цього, що це буде певна процедура, будуть такі країни, як Угорщина, які будуть там свої певні заяви робити, будуть інші країни, які кажуть, ну, давайте ще тут там обговоримо, є ж певні ще реформи, які треба там внутрішні пройти і так далі. Тобто, буде відкладена процедура вступу України в НАТО, і це однозначно, ну, знаєте, це навіть якби не те, що нерівнозначно територіям України. Це ж не про Україну. Ну, ви знаєте, коли виходить людина і говорить, а давайте території якоїсь країни віддамо іншій країні, яка відповідно демонстративно скоює величезну кількість злочинів, і ми замість того, що все ж таки міжнародне право якось задіяти, щоб воно відповідно реагувало на військові злочини чи там злочини проти людяності, які демонструє сьогодні Російська Федерація, ми будемо заохочувати людину на прізвище Путін, щоб він далі продовжував себе подібним образом, подібним чином вести. Ну, ви ж розумієте, в 2008-му віддайте частку території Грузії, Росія заспокоїться. Це говорили Саркозі і Меркель, пам'ятаєте? 14-й рік, Оланд, Меркель, говорять, віддайте Крим, і все заспокоїться, Росія, ніяких проблем не буде. Сьогодні 2023 рік вже, віддайте щось Росії. І мене це трошки дивує, і знаєте, не в тому плані, що це нонсенс, мене дивує трошки інакше, от як людина, яка виходить і говорить, території в обмін на мир, наприклад, от як вона собі уявляє, є конкретний вбивця, який вже скоїв величезну кількість злочинів. Після того, як ти здав йому маленький кусочок території, цей вбивця говорить, все, я не буду більше вбивати, я буду абсолютно законослухняним, я буду чітко виконувати те, що прописано в міжнародному праві. Я до цього був, знаєте, трошки такий негідник, а зараз я буду абсолютно круто себе поводити і так далі. Ну скажіть, будь ласка, це для дорослої людини логіка очевидна? Очевидно. Тоді скажіть, будь ласка, а навіщо цю інфантілізм продовжувати публічно обговорювати? І це дійсно дає, до речі, Росії розуміння, що ще трошки дотиснемо, і буде велика критична маса людей, які не перші плани, да? Не на першому плані знаходяться, не очільники тих чи інших організацій, але буде велика кількість людей, які будуть говорити оцю абсолютну маячню, яка приведе до більшої трагедії, ніж навіть сьогодні.
Пане Михайле, трохи наївне питання, але ви його трошки передбачили вже. А от чи бачить світ російську, ну, гру, назву так дипломатично? Я маю на увазі те, що для нас очевидно брехня, чи очевидно це для світу? Ну, і якщо не для всього, тоді що ми можемо з цим робити? Я вам парадоксальну річ скажу. Для світу це очевидно, абсолютно. Так само, як дивіться, з підривом Каховської ГЕС. Уважно, тут дуже важливо зрозуміти нюанс. Світ абсолютно, ну, демократичний принаймні, та, ну, той, який вміє думати. Для них все очевидно, що відбувається так само, я ще раз підкреслюю, як і з Каховською ГЕС. Але світ не хоче про це говорити. Світ не хоче дивитись на гору, як я говорю зараз. Світ не хоче аналізувати наслідки. Світ хоче відвернутися від проблеми. Тобто він її розуміє і вважає, що лікувальним засобом буде, якщо ти не будеш на цю проблему дивитись, будеш дивитись в сторону. От така дивна сьогодні поведінка. І тому породжують такі, скажімо, пропозиції, а давайте все ж таки ви там території віддасте Росії, тоді абсолютно точно ви будете щасливі. Ну, у вас буде все круто в Україні. Це буде не сіра зона, це буде зона, куди треба буде давати інвестиції, туди всі люди повернуться, тому що, ну, не закінчена війна, це ж завжди люди мають повертатись туди, де не закінчені війни. Ми ж з вами розуміємо, там можна ж кар'єри робити. І діти хочуть повертатись туди, де в будь-який момент знову крилаті ракети можуть прилітати. Ну і головне, ви знаєте, не закінчена війна, коли одна країна люто ненавидить іншу і за це не покарана, безпричинно, я про Російську Федерацію. Оця країна, яка ще сьогодні є приниженою Україною, тому що все ж таки триденна операція затягнулася на 18 місяців. Ну, Росія дійсно скаже, ні, ну ми будемо з Україною в партнерських відносинах, будемо там обніматись і казати, що Київ, ні, і Київ це не наша територія, і взагалі історично Україна існує. Ну, ви розумієте абсурдність всього цього, але... Повертаюсь до вашого питання. Вони також розуміють абсурдність всього цього. Але вони хочуть дивитись в іншу сторону. Це дуже дивна позиція Заходу, з ваших слів. Ну, начебто страуси ще не вимерли, і всі знають про страусову стратегію. До територіальних компромісів закликав і колишній президент Франції Ніколя Саркозі. Запропонував провести в Криму референдум під міжнародним контролем. Що ви думаєте з приводу таких пасажів президента, екс-президента Франції? Ну і чому саме від нього звучать такі рулади, я би сказав? Ну, він відомий такий. Мало того, що він, скоріше, не екс-президент, а екс вже засуджений. Президент, до речі, за корупцію. Відповідно, треба просто підкреслювати, що це конкретна корупція з доведеним корупційним злочином. Постать, так. Це перше. Друге, це конкретна людина, яка там абсолютно залежна була від Путіна і Медведєва. І довгий час він виконував роль такого публічного лобіста. От як пам'ятаєте, покійний вже Берлусконі був італійський прем'єр, свій час він виконував відповідну роль лобіста Путіна, відкритого лобіста. Саркозі ще більше, знаєте, це святіший папи римського щодо любові до Путіна. І я вважаю, що цю заяву Саркозі треба буде проаналізувати, тому що Саркозі, до речі, підтримав за захоплення частки території Грузії. І після цього не були належні висновки зроблені. Після цього Росія зрозуміла, що в них є підтримка у Європі. Ну, тобто Саркозі вже тоді заохочував Путіна скоювати величезний обсяг злочинів. Безумовно, вже Саркозі не був президентом Франції в 2014 році, але між тим він так чи інакше підтримував тоді анексію території України, ну, через Кримську, через Кримський півострів. І безумовно, мені видається, що ми недооцінюємо ролі. Треба буде ці ролі все ж таки після цієї війни більш юридичному сенсі проаналізувати. Тому що безпосередньо Саркозі, як мені здається, все ж таки приймав відповідну участь у програмі захоплення Росією території інших країн і в масових вбивствах громадян інших країн. Тобто це не просто слова. Ця людина щиро вважає, що Путін має право прийти вбити, а після цього хтось може провести референдум заднім числом для того, щоб виправдати військові злочини. Ну, це конкретна стратегія, і вона має отримати належну юридичну оцінку. Пане Михайле, вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. На жаль, ефірний час вичерпано. З нами на зв'язку був радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Дякую.